Всім привіт! Ми починаємо наше останнє лекційне заняття. І перед тим, як розповідати про сьогоднішню тему і про сьогоднішні матеріали, хочу згадати декілька гарних новин. Насамперед, це новина, що ми мали можливість поспілкуватися із розробниками Meteor. І розповіли їм про курси, розповіли про свою діяльність. І вони, в принципі, готові посприяти створенню такого ком'юніті в Україні. І загальному першим нашим кроком це буде проведення конференції в майбутньому по Meteor. Коли вона точно буде, ми ще не можемо сказати, але загальному вона буде. Ось. І крім того, ми вирішили розробити середовище розробки для Meteor на Meteor. Тому що ми перепробували багато із них, ми пробували WebStorm, ми пробували Atom, Sublime, і жодний з нас не здогонило на всі 100%. Тому ми провели таке невелике дослідження, запитали, відповідно, ви самого Meteor Community, чи варто таке робити. Подивились на існуючі продукти, вибрали найкращі компоненти. І вже от ми безпосередньо приступили до розробки цього середовища. На даному етапі нам ще немає чого показати, але робота, в принципі, йде. І ми плануємо через певний час, коли вже буде база напрацьована, коли вже буде сформована мінімальна функціонал, долучати ще й сторонніх розробників, тобто які не працюють безпосередньо в нашій компанії. І тому, якщо хтось із вас має бажання, ви можете підписатись на Firefly і отримувати останні сповіщення, і ми будемо вас інформувати, як тільки з'явиться можливість тестувати це середовище розробки або безпосередньо прийняти участь в його створенні. Ось такі хороші нас новини. Ось. Щодо сьогоднішнього заняття, воно буде трошки таке різношерстне. Ми будемо говорити про пакети, про тестування, про розгортання Meteor проєкту. Михайло також згадає про A-B тестинг. В загальному ми спробуємо коротко зачерпнути всі ці теми, тому що вони самі по собі є доволі об'ємні. На жаль, повністю і детально так розглянути кожну з них ми не сильні. Ось. І почнемо насамперед із пакетів Meteor. Можливо, ви пам'ятаєте, ще на перших заняттях я показував вам ось такий невеличкий проєкт, який демонструє саме набір залежностей в ядрі Meteor. Ось. Це наглядно дозволить побачити, наскільки важливі ці dependency і наскільки важливо дотримуватися принципу розділення ось таких функціональних елементів у окремі пакети. Тому що якби сам Meteor побудований по такому принципу. І в загальному будь-який Meteor-розробник під час своєї діяльності при роботі із якимось більш-менш серйозним проєктом буде змушений створювати проєкти. Хочеться йому цього чи не хочеться. І це є хороша практика, особливо якщо проєкти створюються одноманітні, великі кількості, то використання ось такого принципу модульності, він дозволить мінімізувати кількість роботи і підвищити насамперед якість. Тому що можна кожен окремо пакет розробляти, можна перевіряти його на помилки, незалежно від основного продукту. Ось. Ми говорили раніше про пакети не дуже детально, ми згадували в загальному, що це таке є і навіщо вони існують. Але зараз зупинимось на цій темі і постараємося загалом переглянути сам принцип створення пакетів, їх завантаження і загалом роботи. Окей. Ви як Meteor Developer можете створити пакет або вручну, або з допомогою ось цієї команди. Із вашого командного рядка.
Тобто ви пишете в command line meteor create package і відповідно назву пакету. Після того Meteor створить вам вже певний набір директорій по замовчуванню, вже опише сам файл package.js, який нам найбільш важливий і є. Ось це приклад самого файлу package.js. Він насамперед представляє собою структуру і вміст пакету. Він є таким якби маніфестом самого пакету. Давайте детальніше розглянемо, що тут є і як воно працює. Насамперед у нас є виклик в методі describe, в об'єкті package, де ми описуємо загальну інформацію і вказуємо безпосередньо посилання на репозиторії JIT. Також ми додаємо ім'я і версію пакету. Які тут є особливості? Особливості тут є такі, що коли ви захочете оновити версію вашого пакету, якщо значення ось по цьому ключу вашого не зміниться, відповідно він оновлений не буде. Інша особливість, що можна групувати проекти для одного пакети для одного проекту при створенні якихось префіксів або відповідного нового користувача на атмосферу, але якщо ці пакети є приватні, то відповідно можна їх групувати таким чином. І пошук буде відбуватися саме насамперед із врахуванням значень по цьому ключу. Тобто це також слід враховувати як для SEO, тобто ви хочете зробити якийсь популярний пакет і в питаннях пошукової релевантності задаєте ключове ім'я саме в директиві name. Ось. І на атмосфері, якщо ви розміщуєте свій пакет, буде кнопочка JIT доступна, якщо значення тут якесь присутнє. Якщо ж не присутнє, буде Meteor страшно на вас сваритися і казати, що це неправильно. Ось. Після того, як буде прочитана і виконана перша частина цього package.js, тобто сам метод describe, буде здіяно також package.onUse. І все це буде робити такий компонент Meteor, який називається IsoBuild. Його задача – це зібрати всі dependency докучі. Тобто він проходиться по файлу в .meteor package, можливо ви вручну переглядали його декілька разів, і шукає там посилання на самі пакети. В самих пакетах він вже звертається ось сюди, і за допомогою викликів API ми можемо йому сказати, від яких інших пакетів залежить відповідно наш. Також ми можемо додати версію Meteor, із якою наш пакет працює добре. Ось припустимо, в даному прикладі приведено якраз пакет сумісний із Meteor версії 0.9. Тобто для 0.8 він вже працювати не буде, або в принципі його робота не гарантується. Ось. Самі dependency ми можемо задавати як для клієнта, так і для сервера. Тобто underscore бібліотека, така популярна, вона в нас підключається тільки на сервер-сайт. Тобто на client-сайт вона нам не потрібна в цьому пакеті. Також у нас є Iron Router в цьому прикладі, пакет версії 1.0. То він підключається і на client-сайт, і на сервер-сайт. Відповідно, як ви бачите, задається версія залежності із використанням символу add, собачка. Ось, і таким чином ви можете вказувати специфічні якісь залежності для саме вашого пакету. Деколи виникає конфлікт версій, коли один пакет із проєкту намагається підключити dependency якусь старішу або навпаки новішу таким чином. Тому до кінця все і всі проблеми не вирішує ось такий підхід, але він є доволі зручний, так як дозволяє зменшити саме кількість функціоналу в вашому проєкті, який вам необхідно тестувати, допрацьовувати і підтримувати, і винести все часто використовуване в окремі пакети. Ось.
Відповідно, я вже казав, пакет ви можете не публікувати на Atmosphere, ви можете розміщувати його в директорії Packages. І коли ви будете із консолі писати Meteor add і назву пакету, то буде відбуватися насамперед пошук в цій директорії, а потім ми вже будемо звертатися до Atmosphere і шукати пакет безпосередньо вже там. Ось. Відповідно, пакети, вони створюються з якоюсь цілі. Вони задають якусь логіку чи оголошують якісь шаблони. Ми їх створюємо не просто так. І вся ця логіка, вона частіше всього, не завжди, але частіше всього, або закладається в глобальні зміни, або розширює існуючі глобальні об'єкти. Ось. І коли ви в пакеті оголосите якусь зміну в саме Global Scope, вона не обов'язково буде доступна всередині самого проєкту. Частіше всього вона не буде там доступна. І тому, якщо от в нашому пакеті є глобальна зміна email, і нам потрібно використовувати її в пакеті, в проєкті, то відповідно цю зміну потрібно експортувати. Тобто сказати самому Meteor, що ось звернися до global.email, так як це є сервер. І зміна, яка там зберігається, вона має бути доступна в самому проєкті Meteor. Відповідно, ця зміна, вона також звідкись береться. І в даному випадку вона береться із файлу email.js, який також знаходиться на серверній частині нашого додатку. Тобто, ми також можемо вказати нашому Meteor фреймворку, звідки брати ті чи інші файли. Крім того, ми можемо додавати статичні файли. В даному прикладі, на жаль, я забув навести включення статичних файлів, але також ми можемо включати зображення, можемо включати шрифти та інші будь-які статичні контент. Ось. Також можна створювати NPM dependency, так як ви знаєте, що Meteor не завжди добре працює із NPM, деколи виникають проблеми із саме паралельним виконанням, деколи виникають питання реактивності, але в загальному бібліотеки дуже часто можуть використовуватися як в Node, так і в Meteor без особливих проблем. Тому, якщо вам лінки огортати NPM пакет в Meteor і ви хочете підключити його напряму або по якійсь іншій причині хочете напряму підключити, це можна зробити саме ось таким чином. Відповідно, це не дуже рекомендується робити, так як я казав вже, можуть бути проблеми із сумісністю, але така можливість загалом є. Окей. І ми вже говорили, що проекти бажано розділити на якісь окремі модулі і тестувати їх окремо. Це зменшить кількість можливих помилок. Це покращить саме підтримуваність проекту. І тому виникає питання, як же тестувати самі пакети. Часто в тестуванні пакетів використовується саме тайний тест, який ми тут і застосовуємо в версії 1.0. Ось. Тобто за допомогою виклику content об'єкту package і передавання йому callback'у ми можемо вказати, яку саме бібліотеку для тестування застосувати, які файли тестувати, ідеї тестувати, чи на сервер-сайт, чи на client-сайт і так далі. Ось. Якщо ви все-таки вирішили публікувати ваш проєкт, і пакети, які в ньому знаходяться, публікувати також, то насамперед вам потрібно це зробити через command line. І при першій публікації потрібно також вказати ключ create. При оновленні цього ключа не потрібно. Вам Meteor потрібно буде задати саме права доступу до
атмосфера, тобто ваш аккаунт, його розробника в якості джерела авторизації. До речі, на рахунок публікації пакету і керування пакетами ми хочемо в нашій середовищі, в нашій ідешці додати саме графічний інтерфейс для роботи із пакетами, тобто, щоб можна було в один клік знайти пакет потрібно, дати, видалити і не відкривати при цьому лишній раз консольку. Ось, давайте тоді спробуємо якийсь пакет створити. Я буду робити це не поспішаючи, тому за мною повторити не обов'язково. Створимо пустий проєкт, де ми безпосередньо і будемо розміщувати наш пакет. Поки що нічого важливого не відбувається, поки що я просто видаляю файли і... Я декілька років з Windows не працював. Ось я наконець створив пустий проєкт, і зараз всередині директорії packages я створю також пакет, нехай це буде, припустимо, обрахування факторіалу. Тобто ми створимо лише одну функцію в GlobalScope, яка буде експортуватися і обраховувати факторіал. Як ви пам'ятаєте, не знаю, чому видно, я пишу Meteor Create Package, тому що я хочу створити саме пакет. Я маю задавати ключ package. Задаю ім'я Тернопіль.js і через двокрапку назву пакету безпосередньо. Зараз мені створилася директорія факторіал. Ось. І по замовчуванню в цій директорії вже є деякі файли, створені саме Meteor-ом. Це файл для тестування. Ось. Сам package.js, наш маніфест, який нам найбільш важливий. І файл, куди ми закладаємо логіку. Це якби такий стандартний набір від самого Meteor. Ось, давайте тоді оголосимо саму функцію в GlobalScope. На вхід буде наша функція приймати якесь число і повертати факторіал цього числа.
входу ми враховуємо факторіал. І тепер нам треба цю функцію експортувати в основний проект. Тобто в onUse ми прописуємо саме API export і вказуємо, що саме ми будемо експортувати. В даному випадку це глобальна функція факторіал, і ми можемо задати також, куди ми її експортуємо, але для нас це не важливо, так як наш пакет не прив'язується ні до client-side, ні до server-side. Ось, і факторіал може використовуватися в будь-якому місці. Не думаю, що є сенс редагувати щось в методі describe. І спробуємо написати елементарний тест для нашого пакету. Перевіримо, чи факторіал 5 рівен 120. Відповідно, на даному етапі у нас має бути два тести, які проходять без усіляких проблем. Окей. Тоді, щоб запустити наші тести, потрібно вам написати Meteor Test Package і вказати безпосередньо або назву пакету, який ми збираємося тестувати, або тестувати всі пакети одразу. Ось, до речі, це зображено на нашому слайді. Тобто, ви можете або здати якийсь конкретний пакет, або тестувати всі одразу. Ця директива, вона не є обов'язковою. Після того, як ми напишемо test packages, запуститься instance Meteor, і при переході на localhost, там, припустимо, порт 3000 або на якийсь інший порт, якщо ми задамо його явно, буде виконано всі тести, які ми провели, і виведено результат. Відповідно, у нас може використовуватися різний HTML-репортер, може використовуватися різна бібліотека для тестування. В даному випадку ми використовуємо саме TinyTest. Точно, дякую. Як ви бачите, наші два тести пройшли, а тепер спробуємо їх повалити, щоб бачити, що воно дійсно працює, а не просто виводить зелені коди. Ось. Їх можна перезапустити. І нам каже наш тайний тест, що очікували ми 100, а насправді ми отримали 120. Тобто все працює, ось таким чином можна тестувати пакети. На жаль, в більшості випадків пакети, які лежать на Atmosphere, вони навіть таким чином не тестуються. Тому, якщо ви будете розробляти якийсь пакет, будете проводити його тестування, там демонстрацію якусь у вигляді окремо задеплоєного веб-проекту або якогось відео, то я впевнений, що проект може набрати популярності і принести вам якусь користь, як безпосередньо розробник. Ось. Це щодо тестування пакету. Відповідно, ми можемо його задеплоїти. Він буде називатися у нас Thermopy.js Factorial з допомогою з допомогою команди Meteor Publish. Так як ми розгортаємо наш пакет на Atmosphere перший раз, нам потрібно задати ключ create, що я зараз і зробив. Відповідно, зараз у мене Meteor запитає логін-пароль.
Або якщо ви вже один раз його подали, він зберігся у вас системно, то цього не буде відбуватися. Ну, там розгортає. Це в загальному про пакети. Але тестувати потрібно не лише окремі компоненти проєкту. Часто потрібно тестувати сам пакет за допомогою Unity тестів, інтеграційних тестів, системних, функціональних і так далі. Щодо всіх цих різних тестів, то видів тестування є дійсно багато, і немає одного інструменту, який би забезпечував абсолютно всю функціональність для тестування. Тобто ви можете використовувати одну бібліотеку для модульного тестування, другу для інтеграційного тестування, так як вона все показує набагато краще, і так далі. Ось тому, коли Meteor розробники думали над цим питанням, вони прийшли до висновку, що потрібно створити додатковий шар абстракції. Це загалом таке вирішення проблеми універсальне. Тобто, якщо у вас є якісь велика кількість інструментів одноманітних і потрібно працювати із усіма ними, то створити додатковий шар абстракції. Вони вирішили створити бібліотеку Velocity, якої згодом додали в Meteor Core. І Velocity він робить що? Він, по суті, приймає на вхід або бібліотеки для тестування, або саме репортери. Тобто бібліотека для тестування, вона вказує, яким чином можна тестувати. Як тестувати, які перевірки виконувати, логіка туди закладається. Ось. Відповідно, HTML-репортери, консоль-репортери і інші, там може бути PDF, якийсь iPad, формат на виході. Вони в свою чергу вже вказують, як показувати результат тестів, в якому форматі їх виводити безпосередньо вже програмісту. От. І Velocity він отримує на вхід ось ці компоненти, і на виході він віддає нам ось таку пімпочку в правому верхньому куті, яка горить зеленим, якщо всі тести проходять, або червоним, якщо не проходить хоча б один із них. Відповідно, ми можемо детально переглянути, які проходять, stack trace подивитися, інші логи переглянути, і можемо навіть не використовувати Velocity, є альтернативи, але це вже такий загальноприйнятий стандарт, тому потрібно дійсно вагомі причини, щоб відмовлятися від цього інструменту. Ось. Тому в загальному ще коротко про особливості роботи Velocity. У нас є якісь файли, частіше всього ми тестуємо або окремо шаблони стрит-барів, або довільні JavaScript файли, які необхідно безпосередньо через Velocity прогнати з використанням одного із фреймворків або декількох одразу. Це є безпосередньо наш проєкт. Самі тести ми вже говорили раніше, кладемо в директорію тест. Вони недоступні, не виконуються ніколи на продакшені, якщо ми цього не задамо як. І в загальному в каталозі тест аналогічно до клієнт або до сервер можете створити двійну структуру, двійний набір файлів. Вони знову ж таки по принципу Meteor будуть всі склеєні в одну кучу і опрацьовані в Velocity потрібним чином. Ось. І з допомогою HTML репортера та тест фреймворка Velocity може будувати вам вже якісь звіти, з якими ви безпосередньо і працюєте. Давайте ж переглянемо офіційні приклади від саме групи Velocity на GitHub. І одразу побачимо, що там є декілька фреймворків для тестування. Тобто ми використовуємо або Mocha, або Jasmine, або Robot. І в принципі ми абстрагуємося
в кінцевому результаті від кількості фреймворків для тестування як девелопери. І бачимо лише результат, який виводить нам сам Velocity. Давайте тоді глянемо всередину одного із прикладів. Припустимо, це Mocha. У нас є стандартний приклад, метеоровський. Він, здається, і запущений. Так. Тобто, стандартний метеоровський приклад. І відбувається тестування, в даному випадку, з допомогою пакету Mocha. Тобто, якщо ми заглянемо в packages, ми побачимо безпосередньо сам цей пакет. В Jasmine буде інший набір пакетів. Ось тут вже застосовується HTML Reporter. В робота буде ще інакше. Але всі вони працюють по одному тому самому принципу з точки зору користувача. Ось. Переглянемо безпосередні тести. Припустимо тестування на client-side. Як ви бачите, тут ми можемо тестувати сесійні зміни та результати саме зміни реактивних значень. Ми можемо використовувати різноманітні ASR, бібліотеки для ASR, в даному випадку використовувати чай. І відповідно на сервер-сайд частіше всього виконують тестування серверних методів, тестування колекцій, allow, deny rules, можна виконати тестування або будь-якої іншої логіки. Спробуємо повалити один із наших тестів. Переглянемо результат. Перезапускається наш метеор-проект. Ось і одразу йде опис щодо того, чому тест повалився. Показується приблизне місце проблеми. І саме із використанням подібного підходу ви зможете пришвидшити швидкість розробки. Це здається так, що розробка тестів вона займає час на підтримку, на супровід написаних тестів. Але насамперед вона зменшить кількість можливих помилок на продакшені, вона зменшить саме кількість роботи вам по тій причині, що тести будуть знаходитися швидше, раніше і швидше знищуватися. Давайте тоді припустимо, створимо якийсь фіктивний тест, щоб продемонструвати приклад. Як воно працює? Ось, по ідеї, кількість тестів повинна збільшитись на 1. І минулий тест, який ми поламали, також повинен проходити. Відповідно, зараз у нас 6 тестів, зараз буде їх 7, якщо ми змінимо опис в самому describe. Таким чином можна тестувати, в принципі, будь-що. 7 тестів. Руки у вас, як девелоперів, розв'язані. Ви можете тестувати ваш проєкт на проходження SQL ін'єкції, якщо ви застосовуєте не документ-орієнтовану базу даних, а якусь іншу.
Ви можете тестувати на cross-site scripting, можете перевіряти валідацію форм, результати роботи серверних методів, колекцій і так далі. Тобто це відкриває досить широкі можливості. І коли я працював із іншими мовами програмування та фреймворками, можна сказати, що тестування там було не настільки зручне, особливо якщо враховувати саме задачі, які необхідно розпаралелювати, якісь асинхронні саме процеси. Їх важко відслідковувати, їх важко зібрати до кучі і, відповідно, Velocity частково вирішує цю проблему. І ще щодо тестування, вам Міша зараз розкаже про A-B-тестинг, тому що він з ним багато працював і має досвід в цьому питанні більше, ніж маю я. У мене буквально декілька слів про A-B-тестинг. Може, треба розгорнути сторінку. Так, якщо зробити на повну. Багато часу я вас не запродумаю. В першу чергу A-B-тестинг – це не ті тести, з якими зазвичай мають справу девелопери. Ці тести не призначені для тестування відмовостійкості вашого додатку чи якості написання вашого коду. Насамперед, вони призначені для тестування UI, User Interface. І відповідно для підвищення конверсії, для тестування різноманітних гіпотез. Наприклад, в нашому випадку є дві версії сайту. Перша і друга. Все, чим вони відрізняються, це різним розміщенням форми для реєстрації. І яка суть A-B-тестингу? Суть в тому, що ми беремо всіх наших користувачів, всіх відвідувачів, і розбиваємо їх на дві, так би мовити, когорти. Дві когорти, причому кожна з цих когорт повинна бути вони мають мати однакові поведінкові фактори. Тобто бажано, щоб вони були з одної країни, або щоб вони були так посередовані, так би мовити. Рівномірно. Так. І в результаті, не знаючи того, користувач стає учасником нашого експерименту. Він сам не буде знати, що ми показуємо йому експериментальну версію дизайну сайту. І в кінцевому варіанті ми порівнюємо кількість реєстрацій, допустимо, яка відбулася при першому варіанті сайті, і кількість реєстрацій при тестуванні другого варіанту сайту. Для прикладу, можемо взяти дві групи по 1000 користувачів. І відповідно переможцем даного експерименту є той дизайн та версія сайту, яка має найбільший показник реєстрації в даному випадку. Найбільший показник конверсії. Отже, версія B краще за версію A. Хочу сказати, що велика кількість популярних ресурсів користується даним методом тестування. Такі як, наприклад, eBay, як, наприклад, Amazon, Netflix. Ну, не всі, звичайно. Але Вікіпедія пише, що їм eBay, Amazon, Netflix. Тобто, коли ви будете заходити на eBay, то
Можливо, ви будете учасниками якогось експерименту їхнього. Так, і взагалі-то всі користувачі можна розбивати не обов'язково на A, B когорти. Може бути і більше когорт. В даному випадку це буде називатись APM-тестингом. Інша назва – це Split-тестинг. Можете пошукати в інтернеті. Ну, основна ідея, що це маркетингове дослідження. Це тестування іменно певних теорій, які впроваджуються для того, щоб покращити user experience, або не так user experience, як саме конверсію сайту, кількість реєстрацій, кількість емейлів, які ми збираємо і тому подібні речі. Допустимо, ми зробили невеликий експеримент на лендінг-пейджі нашої IDES-ки Firefly. IDES. Бачите, у нас є така крута. Тільки коли ми наводимо рухи мишкою, то з'являється такий ефект. І дослідження показало, що впровадження цієї фічі воно значно збільшило кількість реєстрацій. Тут у нас є форма для імену. І, звичайно, можна було розмістити ще ближче, тоді кількість імейлів була ще більше, але в тому випадку користувачі, які заходять на сайт, вони не переглядали іншу систему. Наша конкретна фічера. Так, а які основні проблеми при впровадженні даного виду тестування на Meteor? Це, в першу чергу, динамічне відображення темплейтів. Нам потрібно створити декілька темплейтів, які будуть відповідати різним варіантам експерименту. Де це Sublime? Що ми можемо зробити, це можна написати функцію, яка буде приймати якесь універсальне ім'я шаблону і буде повертати модифіковане ім'я. Допустимо, getTemplate. Ну, в даному випадку вона цю функцію буде повертати те, що її буде передаватись. Тобто логіки тут поки ніякої. Таким чином можна спочатку приділити, з якого девайсу заходить користувач. Допустимо, if meteor device. Це є спеціальний пакет для оприділення девайсу користувача. І якщо девайс користувача є мобільним пристроєм, тоді ми повертаємо, допустимо, назву темплейта з префіксом mobile. І ось таким чином ми можемо створювати універсальні менеджери JavaScript для шаблонів. Якщо ми шаблони будемо там клонувати, спеціально будемо для кожної версії експерименту будемо створювати окремий шаблон, то ось саме менеджер у нас може бути єдиний. І оскільки звертатись до властивості об'єкта можна двома способами, з допомогою крапки і з допомогою квадратних дужок, то можна ось таким чином оголосити, допустимо, helper.
шаблон. Get template, тут буде. Images. Ось тут у нас якісь логіки. Що нам ще потрібно зробити, це власне створити шаблони. Template name. Там допустимо mobile images. Тут знову розмістити певну логіку. І отже, цей менеджер. Він буде спільним, може називатись Images.js, він буде спільним для всіх ось шаблонів. Так, друга проблема – це як рендерити, як вставляти ці темплети динамічно в спейсбарсі. Для цього можна використати такий хелпер, як Template Dynamic. Темплейт рівнює по-моєму таким чином. Раніше було UI.dynamic, тепер UI забрали, зробили темплейт. І як ви бачите, helper template це значення ми отримуємо з функції helper. В цій функції ця функція може повертати щось типу return get template. І тут виставляти назву нашого темплету загально. Так, також в IronRotary можна робити yield зони, yield template, там є така властивість router configure, якщо тут є. Ну, виглядає якось так. Так, у нас є тут yield зона body, і ми вставляємо в неї template images. Ось, щоб ми могли автоматично згенерувати з допомогою функції getTemplate назву нашого темплейта, можна так само написати функцію, допустимо, yield. Templates, яка вже буде приймати ось цей об'єкт і повертати інший об'єкт з заміненими назвами темплейтів. Тобто тут замість images вже буде mobile images, якщо це приділено мобільний пристрій якийсь або певні, не знаю, темплейт для певного якогось експерименту. Окремі. Так, також для того, щоб розподілити всіх користувачів на когорти,
можна створити колекцію cohorts, допустимо, і зберігати там назву експерименту, кількість користувачів. І все здається. Я думаю, добре знаю. Так. Ну, за допомогою мотору AB-тестинг зробити набагато легше, ніж за допомогою будь-якого іншого фреймворку завдяки реактивності. І взагалі AB-тестинг це дуже крута і потужна штука. Ви взагалі не можете вгадати, який колір кнопки зможе принести більшу конверсію, або більшу кількість покупок, більшу кількість реєстрацій чи імейлів. Ось, тому якщо комусь цікаво, можу скинути додаткову літературу, можете писати мені. І в мене все питання. Окей, і повертаючись до інших видів тестування, можна також згадати про деякі специфічні поняття в тестуванні і саме види тестів. Насамперед можна сказати, що на одному з найнижчих рівнів відбувається створення юніт-тестів. Далі ми вже працюємо безпосередньо із інтеграційними тестами, які дозволяють або провести повний цикл тестування нашого проєкту, якусь функціональну його частину від А до Я, або емулювати якісь умови, тобто робота проєкту під керуванням веб-сервера із заданими специфікаціями, або емулювати затримку при навантаженні, чи саме якісь там brute force атаки користувача, подивитися, як буде себе поводити проєкт і так далі. Тобто, спочатку ми пишемо юніт-тест, далі інтеграційні. Також ми можемо писати функціональні тести, які будуть перевіряти саме якісь окремі особливості проєкту, що не зазначені в загальному функціональному циклі. Що мається на увазі? Якщо, припустимо, нам потрібно протестувати, як веб-сайт буде себе поводити при отриманні XML-файлу замість JSON-файлу, або якщо він там генерує якісь XML-файли, порівняти вміст із очікуваним результатом. В даному випадку можливо застосовувати саме функціональний тест. Для кожного окремого тесту створюється окремий тест-кейс, який і представляє саме результат виконання тої чи іншої операції. Також в процесі тестування в нас з'являється таке поняття, як покриття під тестами. Тобто у вас може бути код на десятки тисяч рядків і 2-3 тести. Відповідно, можна сказати, що покриття тестами воно буде близько до нуля. Тобто це відношення написаних тестів для окремих функцій до кількості функцій, якщо так грубо рахувати. І визначити якість проєкту можна в тому числі за саме покриття його тестами. Відповідно, тести не є лише одним інструментом для перевірки якості коду, є також різноманітного роду саме інспектори коду. Вони частіше використовуються, правда,
компілюємих мовах програмування дозволяють уникати меморі ліків в такій мові, як JavaScript, не використовується не часто. Але, в принципі, їх також можливо застосовувати. Яскравим прикладом є JSLint, JSHint і подібні інструменти. Ось. Також щодо тестування, то важливо розуміти, які елементи потрібно тестувати в першу чергу, які в останню чергу, так як досягнути 100% покриття коду тестами вкрай важко. Насамперед потрібно тестувати небезпечні функціональні елементи вашого коду. Припустимо, це якийсь пул воркерів, який обробляє вхідний набір файлів та видає якісь статистичні дані. Ви можете замулювати саме перший його прогін, тобто ви можете дати йому якісь фікчерс, саме тестові дані, на виході ви вже знаєте, який очікувати результат, порівняти відповідно, яким чином ви абстрагуєтеся від процесу самого розпаралелення, але дізнаєтеся, чи він правильно чи неправильно обробляє інформацію. Також в будь-якому разі код ваш засмічується. Коли особливо ним працює велика кількість розробників різного рівня кваліфікацій, один може писати код якісний, другий може писати код неякісний, і деколи треба проводити рефакторинг такого коду. Відповідно, при проведенні рефакторингу можна ненавмисно щось зламати. Якщо ж у вас написані тести, то ви можете одразу ж після проведення рефакторингу виявити місце поломки і після його локалізації швидко усунути ще навіть до коміту в ваш репозиторій нових змін. Ось. Це доволі круто і бажано використовувати тести, якщо ви також розробляєте якийсь компонент, що використовується дуже у великій кількості інших проєктів. Тобто його саме популярність підвищується і саме шкода від наявності тієї чи іншої помилки також відповідно підвищується. Тому такі компоненти ядра Meteor, як IZBuild, як Cordova, як Spacebar, їх намагаються тестувати максимально детально, максимально потужно. Ось. Щодо того, як тестувати саме такі асинхронні операції Meteor, то нам в даному випадку може допомогти Meteor Wrapper для асинхронних операцій, який приведе наш асинхронний виклик до асинхронного. Нам можуть допомогти також різноманітні ф'ючі і інші види інші види інструментів для створення асинхронного коду. Тобто Meteor вже з коробки він забезпечений саме асинхронними інструментами, і тому не потрібно для тестування використовувати чогось нового. Бо часто так в інших фреймворках. І насправді ситуація щодо того, як тестувати Meteor проект, я думаю, ми вже поговорили. Прикладів дійсно мало, але тестування – це кропітливий процес, і важко показати якийсь дійсно практичний та гарний приклад. Тому давайте перейдемо до наступної теми. І це саме розгортання проекту на Meteor. Щодо розгортання. Можна сказати, що в процесі розробки проєкту та подальшого супроводу у вас, ймовірно, буде дві окремих таких відки. Це навіть може в деяких випадках три відки. Це саме ваша робоча версія і продакшн версія.
Можливо, ще буде якась проміжна типу стейджі версії вашого проєкту. І замовник, він частіше всього хоче бачити або кінцевий результат, тобто вже безпосередньо продакшн, або стейджінг, який представляє собою той самий продакшн, але закритий від користувачів. Тобто, щоб користувачі не лякалися при наявності багів, щоб вони працювали з дійсно якісним і хорошим продуктом. Тому для різного для різної відки варто використовувати саме різні види розгортання вашого проєкту. І як воно є в дійсності? В дійсності Meteor проєкти їх частіше всього деплоюють вже на продакшн. Або на хмару, або на власний веб-сервер з допомогою Meteor App. Тобто частіше всього от використовується таких три компоненти: це Meteor App, Modulus і Heroku. Дещо рідше застосовується Amazon, взагалі дуже-дуже рідко докер. І зараз я розкажу детальніше про кожен із них, але ви вже, можливо, знайомі із Meteor.com. І, от, до речі, всі приклади, які протягом лекційних занять ми вам демонстрували, всі вони були відкриті на Meteor.com. Meteor вже саме як опенсорсний фреймворк із великим ком'юніті надає можливість розгортання проєкту на його серверах. Звісно, вони обмежені у можливостях. Звісно, там навантаження велике не витримується, але щоб продемонструвати якийсь приклад вашого окремого проєкту, пакету, чи показати роботу замовнику, можна використовувати саме даний спосіб розгортання проєкту. І він є дуже простим. Ви просто пишете в консолі Meteor Deploy і, відповідно, URL-адресу вашого сайту. Ось, чесно кажучи, на продакшені я сумніваюся, що хоча б один вартий чогось проєкт там тримають, але в загальному для демонстрації можна його використовувати. Щодо, як казав раніше, Meteor App. Це, по суті, є інструмент. Це не є платформа, на відміну від Heroku і Modulus. Це є інструмент для розгортання вашого проєкту. Тобто ви маєте власний, допустимо, Debian сервер, з Німеччини він у вас стоїть, і ви хочете перекинути ваш проєкт, який ви пишете на вашому ноутбуці, безпосередньо на ось той виданий веб-сервер. І щоб він там працював гарно, щоб він в випадку чого, як впаде, знову ж таки запускався, щоб ви одною кнопочкою, буквально одною командою могли його там розгорнути, оновити, зупинити, запустити. Все це можна зробити напряму. Руками, за допомогою Shell, Unix, можна просто-напросто підняти там проєкт напряму через Meteor, тобто без додаткових скриптів і утилів. Але це не є надійно, це не є зручно, і часто це призводить до різноманітного роду проблем. Щодо того, як це вирішується. Ком'юніті Meteor був написаний ось такий саме проект Meteor App, який автоматизує цю діяльність, і ви маєте сконфігурувати ваш віданий веб-сервер потрібним чином, і далі на безпосередньо вже своїй робочій машині, звідки відбувається сам процес розгортання, запускати аналогічний відповідний скрипт. Meteor App, він буде піклуватися про саме постійний аптайм вашого веб-сайту. Якщо ваш веб-сайт впаде, сервер перевантажиться, або якесь інше лихо з ним станеться, то він знову ж таки запуститься і буде працювати. Там можна навіть задати якісь конфігурації, які будуть застосовуватися до нього при кожному запуску, не специфічні. І все це буде нормально сприйматися Meteor App скриптом. Але це не одна лише його функціональна особливість. Також він дозволяє розбивати ваш Meteor проєкт на окремі ноди, що мається на увазі. Коли у вас на проєкті близько тисячі користувачів водночас намагаються звернутися до одного скрипта, то виникає проблема саме розпаралелення їхніх запитів, розпаралелення саме процесу обробки тих запитів. Для підшвидшення продуктивності, відмовостійкості, надійності
вашого проєкту. В такому разі, якщо ваш веб-сервер підтримує багатопоточність для того, як сервери будуються, то варто зробити декілька окремих екземплярів вашого проєкту. Вони не будуть ідентичними, вони будуть доповнити до одного, це якщо так просто розповідати. Тобто його розширити каскадно. І в даному випадку, якщо ми маємо 4 ноди, то в ідеалі загалом вся група користувачів, яка звертається до вашого веб-сайту, буде опрацьовуватися в 4 рази швидше. Це в ідеалі. Щодо Modules і Heroku, вони вже надають саме платформу, тобто це є таке стендалон рішення для вашого метеор-проєкту. В ціні вони набагато програють підходу із Meteor Hub, але вони набагато зручніші і в них є інші переваги, такі як надійність та гарантія підтримки. Тобто Modules і Heroku вони дозволяють буквально з декількох команд розгорнути ваш проєкт. В них вже є написані всі потрібні скрипти, в них вже створюється одразу середовище потрібне для вас. І вам залишається лише надати доступ до ваших соусів, можливо сконфігурувати потрібним чином саме той чи інший інстанс вашого веб-сервера. І всі питання по налаштуванню вони можуть вирішуватися вже безпосередньо самою групою підтримки цієї платформи. Ось. Є ще такий універсальний спосіб – це використання Meteorizer, тобто розбиття Meteor проєкту окремо на NPM пакети, тобто замість використання Meteor Bundle ми будемо застосовувати Node Bundle, і тоді в нас можливості стають практично якби необмеженими, ми можемо підтвоїти наш Meteor проєкт так само як будь-який інший Node веб-сайт, так само як веб-сайти на стеці Mi.io. Тут вже, в принципі, можна говорити дуже-дуже багато, тому якщо є якісь такі специфічні моменти в вашому проєкті, які не дозволяють використати Meteor App, Modules чи Heroku, або якщо у вас є гарний хостинг для ноди, який не підтримує Meteor по якійсь причині, то можна використати Meteorizer. Це така специфічна штука, але можливості її дуже і дуже потужні. Ось, наприклад, можна навіть Meteorizer ваш Meteor проєкт розбити і розгорнути його як desktop application. Ось, на рахунок Амазону. Амазон дещо подібний до Modules і Heroku, але скрипти для розгортання з самим Amazon Web Service не надаються. Вони, можливо, навіть не знають про таку штуку, як Meteor. Тому вони були написані ентузіастами, і загалом їхня димовостійкість не гарантується. Але Amazon себе дуже добре рекомендує як веб-сервіс, і в принципі дуже часто по тій причині його застосовують. Ось. Щодо докера. З докером, можливо, вже стикалися, в останній час дуже популярна така технологія. Якщо так коротко і грубо описувати, то створюється окреме обмежене середовище, як правило, одне для проєкту, яке дозволяє ізолювати декілька окремих компонентів, дозволяє зробити його кращим щодо переносимості, використовувати реплікації та інші такі всякі цікаві штуки. Щодо докерів, то знову ж таки є написані для Meteor окремо вже скрипти, які створюють готовий док, дозволяють ваш Meteor проект там розвернути і розмістити його на популярних саме веб-постингах. І останнє, Galaxy, який ще в принципі не існує, але потужно просувається і обговорюється Meteor Community. Вони хочуть зробити власний веб-хостинг.
з підтримкою Meteor, з специфічними для Meteor можливостями, і підтримувати його саме безпосередньо найкраще щодо інших веб-серверів. Це буде те саме Meteor.com, але із значно-значно потужнішими можливостями. Я не можу стверджувати, що він дійсно буде існувати і коли він буде існувати, тому що це є закритий проєкт на даному етапі, і він лише на стадії обговорення, можливо, ми його не бачимо ніколи, але загальна ідея нам дуже подобається. До речі, мені його не доповнювали. Тут на TechCrunch вийшла новина 3 години тому, що Meteor окремий інвестицій в розмір 200 мільйонів доларів, і що вони вже готові практично запустити Яву. Бачите, як круто. І ми через це вони якраз отримали інвестиції. Ми буквально в реал-тайм. І щодо розгортання Meteor-проекту, знову ж таки повертаючись до Firefly інтегрованого середовища розробки, ми хочемо також зробити можливим розгортання Meteor-проекту в один клік. Тобто будувати саме ці інструменти, ці всі bash-скрипти в саме середовище розробки. Я думаю, це було б дуже зручно і саме користувалося популярністю в Meteor-девелоперів. В принципі, такі інструменти, вони частково вже реалізовані, як one-click deployment. Не обов'язково це є Meteor, можна використовувати one-click deployment разом із Meteorizer. Але щоб дійсно якісного рішення, я ще не бачу. Тому така можливість залишається відкритою.